та Йосифом Ісус був предславлений у храмі. Таким чином Він не тільки виконав заповідь Старого закону, але й зустрівся зі своїм народом, що з вірою Його очікував. Аж поки не встановить на землі право, і острови чекають Його закон. Коли згідно з законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Літургія церкви, взагалі цілий річний цикл літургії, хоче ніби відобразити всі історичні події, які відбувалися з нашим Спасителем. Можна сказати, що літургія церкви нас в якийсь невідомий, таємничий для нас спосіб переносить сьогодні, власне, в Єрусалим, де ми бачимо святе сімейство, яке дивно, мабуть, виконують запис старого, стародавнього права. Власне, про це пише святий Павло, який говорить, що Спаситель, коли виповнився час, зіслав Бог свого Сина, який народився з діви і народився під правом Мойсеєвим. І, власне, що завданням сім'ї, в якій народився первенець, власне, було очищення жінки, викуплення, власне, первородного сина і представлення його в Єрусалимському храмі. Звісно, що якщо хтось жив далеко від Єрусалима, то не було можливості ходити. Але, як ми знаємо, наш Спаситель народився, власне, в Вифлеємі, це недалеко від Єрусалима. Цікаво, що археологи знайшли храм з 4 століття, де, мабуть, Богородиця і святий Йосиф відпочивали, йдучи до Єрусалиму. І, власне, традиція сьогоднішньої урочистості, зустрітання Господньої, власне, береться, власне, з традиції церкви Єрусалимської, де, власне, в цьому маленькому храмі християни Єрусалиму починали свою процесію і йшли, власне, в Єрусалим. Він задає нас людей і нашого рада спасіння, зійшов із небес і поплатився з Духа Святого, і Марії Єви, і старшу людину, і Бога святий за нас.